Я вимагаю вибачень перед мною та моїм чоловіком. Чому? Ви образили мого чоловіка і образили мене. А ви мене образили, далі що? Чим я вас образила? Будемо розмовляти. Зрозумійте мене вірно, у вас є повний запис боді-камери. Якщо він зникне, будуть питання. У вас зараз є простий вихід з цієї ситуації. Принести вибачення моєму чоловікові і мені. Чому? Того ж. О, як ви різко перейшли на українську. Могу на руському розмовляти, могу на українському. Все далі. Ні. Та не можеш ти нічого вимагати. Не ти, а ви. І я маю вимагати. Не можеш ти нічого вимагати. Ви зобов'язані спілкуватися українською мовою з клієнтами за законом України. Кастрюлю сніміть з голови. Що? Кастрюлю зняти з голови? Клас! СБУ викликати? Далі. Рука Кремля. Давай. Далі. Що там, ну, що далі. Мені ще скажете? Що мені ще треба зробити? Давай, далі. Рука Кремля, нога, давай. Говори, далі. Що ви казали про кастрюлю? Сніми кастрюлю з голови. Що це означає? Я не знаю, що це означає. Поясніть, будь ласка, я не розумію. Розумієш. Ні, що не розумію. Що ти розумієш? Я не розумію. Нічого ти не вмієш вимагати ні від кого, а запомни, поняв? Мені треба держати така, блін, поняв? Якраз за закон? Закон, не маю. Закон, закон України. Визивай поліцію, хай розказують мені закон. Так. Визивай поліцію, що ти за мною ходиш? Я хочу вибачити. На ви, будь ласка, що відбувається? Ви, у вас персонал я при розумі? Ви чули, що він каже? Зараз переоденусь, далі. Що? Ви чули, що він каже? Що? Що? Він сказав, щоб я зняла кастрюлю з голови. Ну? Ви знаєте, що це за гасло? І чи є це гасло? Чи? Це гасло про російської сволоти. Ну, блін, я ще сволота. Я сказала це не про вас, не адресно. Вибачитеся, будь ласка. Не кричіть, будь ласка. За про російську сволоту вибачитися. Я не сказала, що конкретно ви проросійська сволота. Я сказала, що так проросійська сволота називала людей, які гинули на Майдані. Я говорю, заяву буду писати. Клас! Ну, давайте, конечно.